Колеги та друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу познайомити вас з однією з найходовіших позицій, які представлені в мережі наших магазинів. А саме біле напівсухе вино Монтемар. Дана позиція вина прибула до нас з Португалії, а саме з регіону Віньо-Верде, що славиться своїми хрусткими винами. В ароматі та смаку ми будемо відчувати освіжаючу кислинку, ноти агрусу, зеленого яблука та цитрусових. Не забуваємо про легеньку газованість, яка якраз таки притаманна винам категорії Віньо-Верде. В ролі гастрономічного поєднання можна підібрати смажену рибку, салат з морепродуктами, а також легкі сири.